Українці добре знають історію своєї землі, але сьогодні ми хочемо розповісти про інші економічні союзи, які існували під час Київської Русі. Один з них Ганзейський Союз, об'єднання торгових міст Північної Європи, що простягалося від Лондона до Новгорода. Ганзейський союз був важливим економічним та політичним об'єднанням, яке сприяло розвитку торгівлі, мореплавства та культури в Північній Європі. На карті, яку ви бачите, показано територію розповсюдження Ганзейського Союзу близько 1400 року, на ній виділені регіони, де мали свої поселення члени Союзу. Ці міста продовжують бути важливими вузловими пунктами для міжнародної торгівлі, освіти та культури. Вони зберегли багато історичних пам'яток з часів Ганзейського Союзу, які є свідченням їхньої багатої історії. Не пропустіть наступне інтерв'ю, де ми розповімо більше про Ганзейський союз та вплив на території сучасної України. Шановні глядачі, ціновичі каналу Андрія Закривського Світу Чима Сьогодні у нас з'являється нове обличчя, нова людина в наших стрімах. Я сподіваюся, що. Ми його будемо бачити як мого, частіше. Як на мене, це просто відкриття цього року. Моя радість, я дуже радію, коли навколо мене з'являються люди, в яких можна чомусь повчитися, люди неординарні, зі своїм поглядом. і, Саме головне, люди, які зараз, завдяки каналу Юри Романенка, моєму каналу, починають проявляти себе. Ну і які починають відповідати собі на просте питання, яке задавали їм, там, мабуть, близькі, і сам він собі задавав це питання. От, нафіга оце от він все запам'ятовував, вчив. Нафіга ну, йому було взагалі в житті це от все потрібно. Це е, нова зірка українського Ютубу, нова зірка каналу Світочів інженерів і каналу Юрія Романенка Віктор Коренівський». Вітя, привіт і я щасливий, що ти у мене на каналі. Привіт. Я дякую за такі слова. Ну, буду намагатися їм відповідати, а так ну, це просто людська цікавість. От вона мене привела до таких різноманітних відкриттів, нових пізнань про наш світ. І я сподіваюся, буде цікаво іншим людям дещо розширити свій кругозір. Більше, напевно, ну, в наш час важливо вкрай ускладнювати своє світобачення, тому що світ стає надзвичайно динамічним і от, е, критичне мислення, світобачення воно буде ну, відігравати просто колосальну роль в світі штучного інтелекту, там, е, е, віртуальної реальності і тому подібне. Ну, ми з тобою зараз заходимо з такого, як би так сказати, циклу історичного розвитку. Да? То тобто, є ти, до речі, Єгеля вивчав вже, чи не вивчав? Ти потрохи просуваєшся по історії культури і філософії, да? ну притом так сильно просуваєшся да? Там через страдавні віки до сьогодення і так далі. От. Чи вивчав ти Гегеля, чи пройшов повз нього? Ну, поки що Гегеля ще не вивчав я досить часто взагалі прямую за своєю інтуїцією. І в мене так буває, ну це дійсно, коли починаєш більш заглиблюватися в історію, то помічаєш те, як деякі ідеї вони, наприклад, можуть фактично воскресати там через 500 років чи ще щось. Потім вони десь згасають, а потім якась людина знову ж таки в силу своєї цікавості просто. Дістає якусь стару книгу, манускрипт, і ця ідея, от вона знову з'являється yeah. на світ. Я з тобою повністю погоджуюся. І Гігелі я тут приплюв по одної простій причині, що він оці циклічність філософії історії, він відображав в своїх відбував в своїх роботах. Вот. І зараз ти знаєш о тому, що в мене є улюблена поговорка, говірка така, що тренд трен... нічого. Вот. І зараз йде у нас тренд на децентралізацію. І коли. Ми з тобою спілкувалися. Ну мені подобаються любі теми, які ти запропонував, і взагалі я навіть тобі пропонував, давай взагалі без теми. Тобто, то, що зараз вивчаєш, то це з твоїм поглядом мені цікаво і так. Але оцей от момент з децентралізацією, з містами, державами, з виникненням. Ганзійської спільноти, Ганзійського Союзу, чи як він правильно так називається, ти нам зараз розповісиш. Мені здається, що зараз от було б дуже доречно про це поговорити. Тим більше, що підсвідомо ми це відчуваємо, навіть там, я не знаю, Великий Голлівуд зараз про ці колонії починає говорити. Великий Голлівуд каже там про механістичні міста, які пересуваються, да? міста машини там, і так далі. От, ну, все, все це зараз є. От, і мені здається, що Ганза гінзійське утворення, от, виникнення надпотужніших, таких, що навіть до сих пір ми бачимо це відбиття цих міст, держав європейських в нашій культурі, свідомості. От ну я думаю, що це дуже цікавий такий момент. І е, інформація, як вони народилися, як вони себе почували, що вони народили і залишили після себе, буде дуже цікавим глядачам. Ну, до речі, сучасні навіть міста Гамбург та Так, Бремен, здається, вони навіть в складі сучасної Німеччини мають ну там їх повна назва це вільні ганзійські міста. Я не знав цього. Mm -hmm. Бачиш, ти, ти, вже, ти, вже мене, ти вже мене вразив. Це для мене нова інформація. Ну, і я запалюю сігарку, за якою мене будуть критикувати, і тебе теж. От. Беру кофеюку, Нагадую глядачам, що зараз сонечко світить. Ми все це знімаємо завдяки сонячної енергії від Екофло, А її останнім часом стає все більше і більше. А я тільки пічку поставив, треба вже кондиціонер ставити для того, щоб використовувати сонячну енергію. Ну і донатьте, будь ласка. Зразу хочу сказати, що якщо ми хочемо, щоб у нас з'являлось більше таких, як Віктор Коренівський, треба трохи донатити на канал от, хоча б на каву. Наступного разу, якщо задонатити під час вітеру, я обов'язково візьму і Віктору кави перейшли. Починай, друже. Дякую за каву. Так, ну що, взагалі, якщо подивитися на феномен Ганза, там і намагатися якось от, змоделювати, що це було таке, то тут ну, у нас нічого не вийде. Взагалі, Ганза, це просто німецький термін, котрий має слово, має низку значень, там починаючи від, скажімо так, це певна військова дружина. Просто якийсь підрозділ і закінчуючи просто об'єднанням якихось там людей. Це просто союз. І е, самі ганзійські міста там, е, як їх не досліджує, але парадоксальні ситуації полягає в тому, що нікому не відомо, скільки було всього цих міст. Ідуть дискусії, самі там різноманітні. Справа в тому, що Ганза вона намагалася жодним чином себе юридично ніяк не оформлювати. І це давало їй такі певні цікаві переваги, те що коли, наприклад, якийсь торговець, купець ганзійський, порушував законодавство цієї якоїсь держави, в котрій Ганза вела свою діяльність, то жодним чином неможливо було Ганзу якось притягти до відповідальності. Те чисто бізнес такий. Вибач, ну, переб'ю, а перші згадки про Ганзу можна відслідкувати? Чи... Чити це дуже важко. Ну, Ганза, вона взагалі е, виникає просто як спочатку певне таке об'єднання Любека та Гамбурга двох міст. От вони займали стратегічно важливе положення. І, ну, Ганза, я ж говорю, це тобто Союз. Uh -huh. І от була ціла низка різноманітних союзів. Взагалі, вся логістика от торгівельна в північному Балтійському морі. Ну, Такими засновниками можна назвати перш за все народ фризі. Мало хто навіть звертає уваги на те, що це народ, котрий досі проживає у Фрісландії, в Нідерландах, це такі були свого часу просто ну, безумці, їх вважали. Цікаво, те, що саме фризи вони перші, хто налагодили контакти взагалі зі скандинавами. От, у там, восьму, ну під кінець восьмого століття, на початку дев'ятого це люди, котрі допливли туди до Скандинавів, вони просалися тим, що торгували так званими фризькими плащами. Взагалі, це просто фламандські тканини, котрі були відомі там ще з часів Римської імперії. І от вони просто припливли до цих скандинавів, котрі там ну, великусь певну експансію на схід, але на захід вони особливо уваги не звертали. І от пропливають фризи, котрі ну, демонструють якийсь цікавий товар, і так вони зацікавили також розпочати експансію. Ну, взагалі, виникла цікавість у Скандинавії, що ж там на заході робиться. Такі от цікаві люди, і Скандинави ще не встигли втихомиритися, як фризи вже знову починали торгівлю. Вони розвивали там, налагоджували зв'язки між ну, Північною Європою з Британією. І ну, ті зв'язки, котрі вони налагодили свого часу з, зі Скандинавами, вони залишилися. І от е, хто взагалі ці зв'язки Північно-Західної Європи довів їх до е, Східної Європи, до Новгорода, як відомо, котрий входив також до складу Ганси, це були ті ж самі варяги, нам всім відомі, а саме жителі острова Готланд. Вже в у 1080 році в різноманітних повістях, документах засвідчено те, що в Новгороді існувала церква Святого Олафа. Також там на той момент вже був так званий Готський двір, тобто Скандинави з острова Готланд вели торгівлю. В цей же час вони починають проникати до так званої священної Римської імперії німецького народу. Вони проникали через Шлезвіг або через Венські землі. Це Території за річкою Ельбою на схід. От Ельба вона свого часу була фактично кордоном між німецьким світом і слов'янським. І е, німці, в свою чергу, вони починають також звертати увагу, куди ж там плавають ці готландці. В свою чергу, також слов'яни, а саме жителі Новгорода, починають, ну, так, умовно кажучи, Русичі починають звертати увагу, куди ж йдуть ці всі торгівельні шляхи. І вже десь орієнтовно там 12 століттям є свідчення в європейських хроніках, що якісь розбійники пограбували руських купців на території Данії. До того ж масштаби готландської торгівлі були такі, що вже в 1134 році Лотер III, цей імператор священої Римської імперії він взагалі звільняє готландців від сплати МиТ. В свою чергу, німці також отримують певні привілеї для торгівлі на території Готланду. З Готланду вони вже прямують далі на схід і потрапляють якраз таки до Новгорода. Коли засновувався Любик в 1158 році, це вже було місто, котре знаходилося якраз таки. От фактично на території цих венських племен, це так звана сучасна помирання в Німеччині. Це територія, яка свого часу вона почала потрапляти під вплив німецької культури. І що цікаво, це не була така насильна якась там асиміляція, а. Ну, Місцеві князі слов'янські приймали християнство і вони зберігали власність свою ну, там, до самого початку ХХ століття, фактично вони просто влилися в німецьку аристократію. І Люберк уже засновувався з ідеєю того, що будемо вести торгівлю. В подальшому, вся ця експансія німецька на схід вона починає пошучуватися. Наприклад, там, от південні ж помирані Бранденбурзькі землі, де сучасний Берлін також знаходиться на цих територіях, це також були слов'янські землі, але там вже ситуація була дещо більш конфліктною, але не такою, як все відбувалося взагалі далі на схід, тому що далі проживали племена е, Пусів, це було Балтійське плем'я. Котрому як не намагалися насадити взагалі християнство, умовно кажучи, приходять якісь місіонери, а там а, пруси приймають християнство, тільки місіонери кудись там вийшли за поріг, умовно кажучи, пруси починають різноманітні повстання. І свого часу вони навіть е, мудрилися захопити е, ну, цього, е, архієпископа пруського, котрого назначив такий е, Досить ну, відомий діяч, взагалі папа Інокентій III, який послався тим, що він там організував і четвертий Христовий похід, котрий раптом переріс у захоплення Константинополя. Також він боровся з Альбігойською Єрессю. Окрім цього, він заснував низку там різноманітних орденів. Ну, взагалі він був такий. Якби людина свого часу, тобто там в нього були різноманітні перегиби, умовно кажучи, але людина, котра кардинально вплинула взагалі на розвиток католицької церкви. І у зв'язку ну, з таким нахабством прусів, тут ще так сходяться обставини, що один з васалів польського короля він просто бачить все це буйство прусів і... Росій допомоги у Тевтонського ордену. Тевтонців на той час вони втратили свій вплив у світі землі, і от вони шукали просто де їм розпочати якусь їхню нову діяльність. І в 1230 році відбувається ну якби офіційний договір про те, що Тевтонці розпочинають свою діяльність. На схід на території Прусії, і це був просто ну фактично геноцид. Вони там більше півстоліття вели свою діяльність, просто там населення вирізалося, паралельно з цим відбувалася організована колоніальна політика, засновувалися міста, і от це безпосередньо навіть вплинуло на подальшу ментальність від руських оцих німців, тому що це був такий нонсенс. Те, що міста жителі міст були військово зобов'язаними, і Тевтонський орден він вводив ну, неймовірно жорсткий контроль, також вони взяли під свій контроль Лівонію, це е, Латвія Естонія сучасні території і нові міста, котрі засновувалися в е, місцевій купці. Вони йшли шляхами якраз таки тим, котрі були уже е, утворені між. Жителями Готланду та от, торговцями Любока. І тут відбувається такий цікавий процес, те, що коли відбулося ось це об'єднання зусиль, якби таке партнерство між Любом та Готландом, утворилося Готландське товариство. І воно першочергово розвивалося цілком як така централізована установа. Була створена печатка готландського товариства, котрої фактично засвідчували різноманітні документи. На Готланді знаходилося місто Візбів, і от магістратура цього міста вона була фактично таким апеляційним судом в усіх дискусіях, котрі розпочиналися там у різноманітні нонсенси щодо торгівлі. Але німецька колонізація, вона надавала такої впевненості все більшої Любику. Любик взагалі досить активно розвивався, і Любика починає просто не влаштовувати ось ця така позиція постійно другого. І в, на з'їзді венських міст це фактично просто Любик і найвищі міста в 1298 році постановлюється те, що необхідно ліквідувати цю печатку. І це мало, ну, такий, скажімо, досить неприємний жат, котрий зіграв свою роль в майбутньому взагалі, в розвитку навіть Ганзи. Фактично, це і є початком от Ганзійського Союзу, як такої децентралізованої цілком установи. Вважається те, що там було 77. Найбільших міст і до 180 до 200 міст, котрі вони були просто меншими і були фактично залежними від цих основних 77. Хоча говорять про те, що 77 Ну це просто красива цифра, тому от її підібрали. Але була ще низка міст, котрі взагалі неможливо встановити, котрі були, ну, якомусь напівсьпривілеями. Користувалися ганзійськими, тому що це було просто от ну фактично вигідно. І під кінець от 13 століття, ця торгівельна експансія. Фактично Ганза, можна так би мовити, вона виникла, от просто розвивалась торгівля північними водами, виникав попит. Насамперед, зі сходу, це з Новгорода везли, що це хутро було основний товар. Також різноманітні ювелірні вироби, котрі виготовлялися в Києві, або навіть везлися аж із Константинополя. А в свою чергу туди привозили якраз ці фламандські тканини. Поступово туди починали привозити вино, сіль, котра користувалася. ну, Сіль взагалі тоді була також неймовірно дорогоцінним товаром. Потреба в солі просто е, штовхувала далі до розвитку торгівлі далі на захід. Тобто вона включала уже Францію. Е, далі ось ці пошуки постійні, тому що ну, зростає попит і тобто, шукають, де ж знайти цей товар. Дісталися ганзійці аж до Португалії. І сіль аж звідти фактично е, поставлялася ну, насамперед, навіть в ті ж самі північно-німецькі міста, котрі входили до складу Ганзи. Але Ганза вона була такою, те, що говорив, аморсною організацією, тобто, неможливо цілковито впевнено встановити, хто туди входив до цього складу, і вона фактично зайняла просто таке монопольне положення. Вже під кінець 13 століття вони влаштували Ганзійці дві торгівельні блокади на Норвегію. Наприклад, Швеція також. Досить сильно залежала від ганзійської торгівлі. В Осло навіть знаходився також якби, представництво Ганзи, їхня компанія, але на відміну від шведської корони, яка розвивала там якесь власне сільське господарство, то от Норвегія просто, ну, скажімо так, пізно зрозуміла свою залежність, і коли була накладена торгівельна блокада, то просто в Німеччині. Перепрошую, в Норвегії розпочинався голод. Просто не вистачало зерна звичайного. Також в Брюге, у Фландрії була заснована ну, одна з головних їхніх торгівельних кампаній, але час це був такий, що ну, взагалі. Мандри в той час були досить небезпечною такою затією, і е, ті ж самі фризи, котрі поступово втрачали своє торгівельне положення, тим не менш, вони просто там піратством тільки так займалися в своїх водах, і е, були різноманітні договори, те, що е, Брюге воно було повинно компенсувати якісь певні там втрати товару е, на шляху до цього міста, якщо на них хтось там нападав. Але при цьому навіть самі там голландці займалися, зеландці піратством, також і британці. Ну, це такі шалені часи, коли можна було на будь-якому як куточку водойми десь зустріти когось, хто намається тебе щось де відібрати. І ось ці блокади Брюге та Норвегії, вони ну, просто колосальний успіх мали. Поступово, ну, взагалі, те, що я отговорив. Вони просто гадзе монополізували торгівлю, а навіть Т. Банк... Т. правильно, я тобі тобі хочу сказати, що це з одного боку повністю аморфне утворення, з, з одного боку, не мало якихось офіційних там, привілеїв там, і так далі, тому подібне, офіційних не мало. Но, при тому, завдяки Інекентію, по е, суті, е, Тевтонський орден е, давав їм зрозумілу ідеологію да, християнську. Тость э, потім у них були по суті свої э, ну, розповсюдження Тефстонського ордену в той же час дублює розповсюдження Ганзи. Правильно? То есть, я так э, розумію, то есть, и, э, В ітозі, коли вся э, э, Балтійське море і Північне море э, могло би мог би бути жертвою піратів і так далі тому подібне, то для Ганзійського ордену. Верні, орден неправильно, для Ганзійського Союзу у нас були відкриті ворота, і навіть якусь страховку можна було виписувати на рахунок товарів, які мандрували під знаком Ганзійського союзу просто-напросто між цими містами. Ну, тоді, взагалі, ну, це середньовіччя, там правова система була просто неймовірно складною. Середньовічні університети випускали по 5 тисяч юристів на рік. <реш> тому що це була просто неймовірно складна система. Там, ми там знаємо Магдебурзьке право. Але справа в тому, що ну, чому містам, котрі на Сході заснувалися, надавалися там Магдебурзьке це право, тому що це були фактично такі колоніальні центри управління е, округою. Але були там і Любицьке право, було навіть право візбів, Тобто там шалена кількість прав, а Західна Європа там взагалі у кожного міста була. Було своє право. Воно як сформувалося? Починаючи з 10 століття, коли відновлюється от взагалі вся торгівля в Європі, відновлюється торгівля зі Сходом, навіть в Середземному морі, відбувається просто самоорганізація середньовічного населення. Сама торгівля, вона спонукає розвиток виробництва в містах. І люди організовуються в торгівельні гільдії, в цехи, і вони починають не просто боротися з аристократією за власні якісь дайте нам права, вони вже захищають нові форми самоорганізації. Це ключове поняття. І тому так от, от ганзійський орден в тому-то і протиріччя, що ми бачимо, як виникають, по суті, от міста держави, кожен з яких має свій університет, своє право, свої там, речі. Тобто, грубо говоря, інкапсулюються в своїх проблемах там, і так далі, своїх царів має, які там ходять один до одного. Но при тому ж в цей же час іде неймовірний розвиток ганзійського союзу. То це якби відповідь. На те, як можуть існувати ну, різні, як би так сказати, різні общини, да? тобто, при тому торгуючи і так далі. То тобто, есть, ну, якби, що для тебе є передумовою, ну, ну давайте історичний екскурс нам дав, да? хто будує ці люди. Я під час не знаю, Віталік буде монтужо, монтувати, ні, чи не буде, а, от. ти знаєш, чому я посміхався, коли кожен раз, коли ти е, говорив про це, розповідав. Згадуєшся? Ні, Ні, я це посміхався, тому що е, в своїх етерах, е, е, якщо ти будеш аналізувати те, що каже Фікре Шабанов і так далі. То ті би, території, про які ти зараз згадуєш, це і є ті території, там, де ну, по теорії фікрета його взгляду на життя, до сих пір і живуть оці от люди, які можуть дозволяти собі ходити на дошкою і так далі. Які, грубо кажучи, починаючи там з го сторіччя, По-твоєму, -по бережуть патенти, бережуть розвиток науки і так далі. і так далі, і так так далі, далі. Це, по суті, саме такі э, серйозні зараз в, серед... ну, в нашому сторіччі, э, э, якби так, інноваційні центри, які мають патенти на розвиток там, э, цих. Різних технологій, так от, краще сказати, там, починаючи від чіпів і закінчуючи там, сучасними там, технологіями в там, домогосподарствах, там, ну, і так далі, так, далі, так далі. І от ти зараз просто-напросто береш і висвічуєш, що це от починалося, і, багаті, ну, і багатство цих країн починалося ще от в ті от логістичні часи. То есть, от, э, звідти і пішла оця аристократія по, по великому рахунку, та потужна, яка потім э, формувала уже імперії э, ну, не, э, ну, сучасного гатунку. Да? То есть, от, э, вот так, вот так скажем. Тому я і посміхався, то есть, тому що це все ж таки э, дуже дов, довга історія. Так от, все ж таки, повернусь до свого питання. Э, э, закономірна Ганза взагалі, вона вот в твоєму. А, є у тебе взагалі історичне детермінування чогось, чи ти не бачиш, щоб одно притикало, притикало в інше? Тобто, що, що у тебе в голові мені цікаво коїться. От. Справа а, чи... в тому, що якщо більш детальніше отак, заглиблюватися в історію, я завжди розглядаю будь-який феномен, там, ну, можу навіть віддалятися, там, на 500 років і на 1000, тому що. Взагалі, будь-яке явище це завжди сходження певної критичної маси тих чи інших факторів. І Ганза, з одного боку це вже ну, фактично, це певні великі географічні відкриття, котрі відбуваються просто от в Північній Європі. Тому що схід Північної Європи він був просто невідомий. З іншого боку, відбувається руйнація ну, децентралізація, як би. Ось цієї священної Римської імперії німецького народу. Імператори поступово вони починають втрачати владу. Десь от, ну, це активно розвивається в 13 столітті. А, так як я говорив, це надзвичайно складна система, ця правова, яка існувала в середньовічі, вона провокує те, що ну, імператор втрачає якусь свою владу. Імператор взагалі був виборним в священній Римській імперії, а на місцях вся ця аристократія вона починає між собою конкурувати просто. Але окрім цього, розвиваються міста, де також відбувається якась самоорганізація. Міста також починають боротися за вла... якусь, ну, за самоуправління. Окрім того, взагалі, великий магістр Тевтонського ордену це був єдиний територіальний володар, який входив також до складу Ганзи. Він мав право голосу. Але цікаво, те, що міста. Котрі засновувалися навіть на територіях, котрі контролював Тетонський Орден, вони, хоч і мали, ну, були зобов'язані е, е, фактично е, захищати себе, також Це вони були військово зобов'язаними населення, але в них також виникають усі різноманітні права. Тобто, там вони через певний час також були цілком незалежними. Тобто кожне місто там велике, воно мало в складі Ганзи власне право голосу. І так звані ганзійські собори, котрі проходили, ну це був просто бардак завжди. Тому що там вони просто між собою вели суперечки щодо того, хто яке місце, де займе. Навіть проти Любику постійно конкурував Гамбург. І це були постійні суперечки. Ну по суті, якщо подивитися на карту, то це досить зрозуміло. От, і з точки зору розвитку логістики, вихід в Балтійське море, Любик просто-напросто гамбургу з його цехами і так далі тому подібне, перекривав. Тобто зрозуміло, що по інакше ну, э, ну, таможня вирішує все. Да? То есть, і, э, э, По суті, Ганза для Гамбурга це був вихід внутрішнє Балтійське море, да? подальший розвиток того, як ти Брюгів потім говориш про і так далі. Це ж по суті, контроль, контроль портів. От. І е, я не знаю, будеш ли ти подалі говорити про зв'язок Ганзи з Грейт Британом да, та з Великобританією, яка далі цю експансію і підтримувала по, -по, -по великому рахунку. Як на мене, то е, по суті е, Велика Британія з точки зору е, контроля е, всього судноплавства в північному і Балтійському морі е, ну, до сих пір. По суті, користуються тими містами Ганзійського Союзу, які, ну, які були. Да? То есть, по су... ну, я може, так з верхня кажу, но, цей... Завдачю Наполеона Бонапарта було винести Ганзу яка, Газійський Союз, яка, який до того по, по суті, ну, підтримувався е, Британію там, до сучасних е, часів. Це ж одні і ті ж самі міста, які потім Наполіоном намагався е, би, відвоювати Європу для Європи, так, е, так скажемо. Послабити вплив Британії на, на ці міста, там, і так далі. Віктор, дуже цікавий момент. Ми з тобою підійшли до того, що вперше у нас з'являється Ганза як вже таке утворення більш ну, відоме всім, юридичне, і так далі. Ти навіть зауважив, що. Голова Тевтонського ордену, він вже був частиною, я так розумію, ці от, що у них рада була газійських Ганзійського Союзу. Взагалі, як у них цей от процес перемовин відбувався? На що це було схоже? Ну, це називалося Ганзійський собор. Взагалі, тоді будь-який з'їзд е, в епоху середньовіччя, от е, це завжди була асоціація з церковними соборами, як ми говорили собор. Взагалі слово ж соборність воно означає якби, таке єднання, просто різноманіття. І от ганзійські собори, вони е, от, більшу частину переходили в Любику, але досить часто для того, щоб підкреслити там важливість якогось міста. Ну і самі міста навіть намагалися здійснити те, щоб у них пройшов насамперед цей собор. І тут була ще така також цікава річ, те, що е, майже ніколи собор е, не проходив в повному складі. Е, банально, все зводилося до того, що е, ніхто не хотів е, фінансувати е, ось цю делегацію, яку було необхідно відправити на цей собор. А окрім цього, якщо ти був ну, відсутній на соборі, то потім можна було для ну, якихось своїх там комерційних цілей, умовно кажучи, десь типу не помічати прийняті рішення на соборі. А перший собор у нас вже за часів і накінтя третього був чи раніше вони. Ну, до того, от, як я розповідав, те, що відбувається ось ця руйнація імперської влади, там не було такого єдиного військового об'єднання. І от те, що я говорю Венський Союз, це от Любек об'єднував там в своєму регіоні, в ці помирані міста найближчі. От вони фактично такими невеличкими союзами боролися проти влади аристократів. І були місцеві ось ці собори, там, фактично, Нововенський ну, собор там, от вони проводили. Такого об'єднаного тривалий час просто його не існувало. Але під кінець 14 століття виникає, ну, фактично, так, а, дві надзвичайних ситуації. По-перше, вони проводять, ну там, те, що говорю, постійні були протиріччя з цим піратством, компенсацією у Фландрії. Також, ну Наприклад, в Англії от просто вся торгівля була фактично монополізована ганзійцями, і навіть англійські торговці не мали таких вправ. Також у Фландрії аналогічна ситуація склалася, а Фландрія, ну, це якби був на той час от високе і пізнє середньовіччя один з найбільш таких, найбільш урбанізованих разом з північю Італії, регіонів Європи. Там також місцеве самоврядування розвивалося. І ось це монопольне таке положення Ганзи, воно багатьох місцевих жителів не влаштовувало. Фактично, просто так чи інакше відбувалися різноманітні соціальні вибухи. там. І після червого, ну, чергового порушення, фактично там якихось прав ганзійців, вони приймають рішення не просто блокувати Брюги, вони блокують всю Фландрію. Тому що. Е той, ну там, я не пам'ятаю, Герцог чи хто там, котрий керував на той момент Фландрію, вони його також звинуватили в порушенні власних прав. А на той час зрозуміло, що сам правитель Фландрії він також був залежний від ось цих міст, котрі надавали йому певні кошти, на, наприклад, на утримання війська там і тому подібне. І тобто він такому був ну, на розтяжці, фактично. І от в один момент. Вони просто звинувачують всю Фландрію в порушенні прав, і в 1358 році накладається блокада на всю Фландрію. Тобто, фактично, і... тих, хто фактично правив Ганзою протягом останніх там, 300 років, опиняється в осаді і так далі. Тобто, у них внутрішній переворот, виходить, внутрі Ганзи відбувається, так? Ну, в Брюге там було, умовно кажучи, торгівельне представництво. От вони організовували свої корпорації. От як був цей готський двір, коли німці проникли в свою чергу в Новгород, то вони організовують там німецьке подвір'я, готський двір він там просто фактично потім зник, тому що госланці втратили власне положення. А німецькі двір існував і надалі. Це була одна така важлива торгівельна кампанія. Наступна торгівельна компанія важливо знаходилася, от, е, Я не пам'ятаю, здається, Восло. От, е, наступне положення займала також е, існувала е, компанія в Брюге, куди фактично перевозили всі товари, котрими торгувала Ганза. І будь-хто, хто хотів отримати ці товари, він мав звертатися от, в це представництво їхнє. І таке ж саме представництво Стальний двір знаходилося в Лондоні. Вони навіть ганзійці, отримали ну, це честь утримувати там одній з воріт захисних в Лондон. Це була просто неймовірна честь така. І тому коли фактично вони сприйняли, що Фландрія порушила їхні права. Вся ця торгівельна компанія взагалі переїздить в інше місто. Вона переїздила, я не пам'ятаю місто, але там вони могли мінятися кожен раз, коли накладалася блокада на Брюге. І вони виїжджали в Голландію. Туди от на північ за Маас. Uh -huh. І на Фландрію накладається блокада. Е, ще е, так схвалося, що в той момент стався голод у Фландрії, і просто uh -huh. ну, Фландрія потрапила uh -huh. ну, в таку в пікову ситуацію. Необхідно було максимально скоріш домовлятися якось з ганзійцями. І в 1360 році блокада, ну, вони якби домовляються, блокаду знімають. Ну це просто Ганза вона демонструє, що просто всім північно-німецьким містам, якщо ви хочете мати успіх, Ну ви маєте якби, входити до нашого складу. Але буквально через декілька місяців король Данії, він висаджується військами на цьому острові Готланд. Розбиває місцеве ополчення і просто грабує Візбю. І він розпочинає ну, і бойові дії, і торгівельну війну з Ганзою. Що цікаво, наприклад, Тевтонський орден, що міста, котрі знаходилися на його території, що магістр, вони просто надають там певну фінансову допомогу, типу, ну ви там якби, воюйте самі. Міста Вестфалії, вони також, ну, типу, ми не при ділах. І е, Любек разом з Венським Союзом один на один опиняється е, проти Вальдемара IV, цього короля Данії. Але Вальдемар допустив просто ряд помилок. Замість того, щоб е, грати на протиріччя, ну е, він почав ну, ганзійці ж також вели торгівлю на території Данії. Так от, просто починається ну, якби таке порушення прав взагалі всіх німців, всіх німецьких міст. До того ж, е, от, в процесі цієї ну, фактично морської, також морських бойових дій, е, він умудрився захопити кораблі, котрі прамували. Ну, це були кораблі міст Тевтонського ордену. І, е, 1367 році, до того, фактично, Любек був ну, там, в патовому положенні. Але в 67 році відбувається собор, просто грандіозних масштабів, котрий збирається не в Любику, а в Кельні. Взагалі, Кельн він вважається ну, там, спочатку середньовіччя, такою от матір'ю німецьких міст. Справа в тому, що Кельн це фактично перше місто, котре виникло ще там на, на, фактично так, на початку Римської імперії, там в першому столітті на території Німеччини. І воно мало просто колосальне якби, значення. І Кельн він також був, ну коли там виникли проблеми у Любека, якби це їхні проблеми. Але коли Вальдемар просто загрався. У цій всій ситуації свої. В Кельні проводиться цей собор, і м, вся Ганза вона організовує так звану кельнську конфедерацію. Ось всі ці Венські Союзи, там інші вони просто об'єднуються. Також Вальдемар він зіпсував свої відносини з голландцями. Голландці приєднуються до цього союзу. Там, Тевтонський орден, всі входять. І хоча буквально після, там, ну, через, тільки собор цей закінчився в Кельні, як низка міст, особливо ті, котрі були е, подалі від узбережжя знаходилися, котрих не було доступу до води, вони почали знову не звертати увагу на постанови Кельнського собору. А там було е, чітко засвідчено те, що. Кожне місто має там надати таку-то кількість воїнів або таку-то кіль... суму коштів на фінансування на найм ось цих воїнів. Але, тим не менш, навіть такий рівень об'єднання він дав просто ну, неймовірні можливості. Шведська корона була першочергово в союзі з Данською, але цього союзу вийшла і. Данія разом з Норвегією залишилися один на один. Але ось цей Собор в Кельні він просто все перевернув з ніг на голову. І Любек, очолюючи ось цю кельнську конфедерацію, він все ж таки, ну, їм почав за ними йти успіх, і все ж таки Вальдемара було просто, ну. Розбито його війська, там а, дійшло до того, що й Копенгаген був захоплений, ну там а, повна поразка, якби цілковита. І це Ну це апогей просто от могутності Ганз. А, ось це, як як є, так, от сформулювати, якщо от на оце от на подивитися на це все, е, Ганзійський Союз показав свою силу. тобто Він показав те. Що маючи контроль над Північним і Балтійським морем через міста держави, через оці децентралізовану по суті, торгівельну корпорацію, яка мала там, ну, грубо кажучи, три, як ти казав, до того центру: да? один, який був там у Фландрії, другий, який був в Данії, третій був у Лондоні. От, коли Данія вирішила показати, що вона якби, править морями, морями, то є вона була поставлена просто-напросто на місце. Правильно, я так зрозумію? Так, але тут цікаво поглянути на те, що Ганзійський Союз міг на цьому закінчитися, коли Вальдемар розпочав бойові дії, тому що Любик залишився просто один на один. А всі інші були цілком готові далі просто вести комерційні відносини з Данією. Всі були готові далі торгувати. І якби Вальдемар сам не наробив помилок, то не було б жодного собору в кельні. Тобто, якщо б Вальдемар замість того, щоб щепати Європу, хоча б об'єднався чи з Європою, чи об'єднався з Англією, то у нього б вийшло поставити на коліна Ганзійський Союз. А так як він почав грати в власну гру, то виходить, що у нього нічого не вийшло. Йому було необхідно просто не зіпсувати відносини, от як я говорив з Стевтонським орденом, коли він на свою голову захопив їхній цей конвой, який віз товари. Також почали там десь. Якісь права порушувати щодо інших там німецьких місць Вестфалії, там того Кельну також зіпсував відносини з голландцями. Ну, голландці навіть увійшли до складу всього цього союзу. От просто Вальдемар він, не маючи колосальні переваги, він міг просто вже на той час. Ну він міг захопити Любек, наприклад, і газа на цьому б закінчилася, і ми про неї сьогодні навіть не розмовляли. Б. Ми бачили б бачили зараз величезному. Данську імперію, ну я не втомлююся говорити про те, що насправді ну, у світі існує всього декілька старих держав. Вот. І одна із самих старих держав, яка зараз існує до сих пір, це Данія зі Швецією. На другому місці знаходяться в моєму розумінні Сполучені Штати Америки. От, яким теж уже більше там, 300 э, років. А всі інші держави, які зараз існують, вони молодші за ці э, за двоє держав э, в світі. Ну, про це теж говорити треба. Інші вже починають сперечатися на рахунок кільків четвертої групи там, і э, всяких э, інших. Але це має э, за собою передумови э, величезні. От ми ще не знаємо, скільки в тої Данії і Швеції знаходиться європейських скарбів, залишившися від Ганзійського Союзу і так далі. Добре. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Продовжує нам розвертати цю історію, чим далі у Ганзі як далі йдуть. Ну, цей кризу вони преодоліли, да, тобто ці ганзійці. От. Но ми ну, з тобою так. дійшли до 1370 року, а 1370 рік і, на прийш... і найближче 50 років це е, приломні е, часи для е, всієї Європи. То є, е, тут, на сході, у нас утворюється величезна польсько Литовська Унія в 1385 році. Правильно, то есть ми з тобою зараз домовимося, що ми не будемо зараз про слов'янські народи і про величезну Русь, яка протягнулася від Адріатичного моря до, грубо кажучи, Приуралія, да? до цього, то є про це розповідати зараз не будемо. От. Чи будемо трохи торкнемося цих речей. То є, но треба розуміти, і те, що розумію я. Завдяки тобі, що от в цей період по суті, формування сучасної, зачатку сучасної Європи. Ми, маємо, ми входимо в момент, коли наша Римська імперія вже фактично втрачає військовий повністю потенціал, правильно? І на основах німецьких земель виникає свої. Утворення, які є нащадками фактично, Ганзійського Союзу плюс Римської імперії. Ну і отакі от ідея розподіл, розподіл, що у нас ще з правої сторони нас піджимали Макша, яка почала в той же час розвиватися. от. Цікаво, ти будеш говорити про Англію, про Бонапарта. Який фактично в свої часи намагався теж по суті боротися з Англією як з, нащадками, з нащадком цієї Ганзійської імперії, От. і програв? <хи> я такі спорядження. Ну, до Бонапарта я доходити не буду, але ось цей піковий стан Ганзи, котрий, ну, фактично під кінець 14 століття формується. І дійсно, буквально там ось цей апогей могутності Ганзи е, ну, з цього моменту починається і занепад. І ну, фактично, от її розгляд, там, майбутніх 50 років, тим не менш, це просто колосальна кількість різноманітних катамклізмів, котрі проходять всередині Ганзи. По-перше, відбуваються взагалі. Соціальні вибухи в містах ганзійських. Е, яка складається ситуація? Те, що, от, як я говорив, Ганза вона виникла у зв'язку з формуванням ось цих торгівельних шляхів, колонізації, е, виникнення е, попиту на різноманітні товари, ось цього розквіту економічного. і Про, сіль, про мою кансер... улюблену сіль. Скажи, будь ласка, ну хоча б пару слов. Ти один раз казав слово сіль? От. Але для, для мене, ну ті, хто дивиться канал Андрія Закривського, він знає, що Сіль це один із тих ресурсів, які, на мій погляд, сформував ну, сучасну цивілізацію взагалі людську цивілізацію. А ганза ну, по-моєму, по одна з найперших була, да, то тобто в середньоковому світі і так далі. Так, сіль тоді була, ну це стратегічний просто товар. Торгівлю на півночі там цілком і повністю контролювала Ганза на той момент. І я ж говорив: аж з Португалії такий був просто попит на неї виник, тому що ну розвиваються міста, міське населення зростає, необхідно якось консервувати різноманітні товари. Попит просто шалений формувався. Також на сході тоді ще невідомі були поклади солі, і її ну фактично відвезли. Франція мала просто на той час. Колосальний, ну, колосальний вплив на це. І от аж з Португалії поставляли соль туди. А наш, наші чумаки в Газійському Союзі приймали участь ну, поклади солі, які тащили з Чорного моря туди, на північ, а от якось впливали на Ганзу. Чи... Київ, до речі, ти вже казав, що Новгород був частиною Ганзійського Союзу з, разом з Лівонією і так далі. А от до Києва Ганза дійшла, чи, чи ні? І до Константинополя, Константинополя? Ну, скажімо так, якісь певні торговці вони могли проникати, але організованої торгівлі не було. От, наприклад, до Львову дісталися. Так. От торгівельні шле, шляхи туди дійшли, але до Києва ні. От Спочатку е, ювелірні вироби, котрі вироблялися в Києві на початку формування Ганзи, вони відіграли свою роль. Але надалі ну, до Києва якихось таких е, взагалі ганзійці вони і в Середземне море проникали. Але це не були ну, якби сталі, такі шляхи, котрі розвивалися. Тобто, це якісь випадкові там торгівці, котрі проникали. Там якихось ситуативних таких е, моменти, там, чи десь не врожай якийсь стався, і вони, наприклад, е, могли там зерною е, в якийсь рік туди поставити. Але це от просто е, важливо що розуміти, що торгівля в той час це е, особисті знання, це особисті контакти. І от хтось десь дізнався якусь інформацію, от він на цьому заробляв. А орган... Таких організованих шляхів до Середземномор'я у Ганзи не було жодних. Чи були прямі сутички в той час газійських міст з монголо-татарською навалою і з Єрісю, яка в той час панувала ну, в цій частині. Ми про Єріс з тобою будуть взагалі окремо говорити да, про вплив релігії. Вот. Крім Тевтонського ордену і християнства, Ганза якось впливала на ці шляхи, які, ну, на релігії, отак от скажімо. Чи можна дати знак рівняння Тевтонський орден равно Ганза. Да? Тобто, і, все, і На цьому зупинитися. Тобто, вони в релігію якось лізли, чи. чи... Релігія взагалі жодним чином, коли. От, ну... Фактично, коли розпочинався ось цей релігійний розкол в Європі, то Ганза вже на той час була досить слабкою, і коли роз, ну, почалися ці релігійні питання, міс... просто фактично місцева влада в містах, члена Ганзи, вона якось намагалася ці питання контролювати, але соціальний вибух, ну вони. Намагалися від цього просто абстрагуватися і чисто займатися комерцією. А релігія це якби питання там вже як вирішить населення? Хто як хоче там. Ну їм була найважливіша економічна стабільність. Оце те до чого вони прагнули. Ну тут виходить Знову ж таки, що тебе перериваю. Ну, Я хочу вже окреслити оцей момент Занепаду Ганзи, і от, ну, розквіт з одночасним занепадом виглядає так: от, да? перше: міста держави, які на той час і цехи, це, з одного сторони, був той носій, якби ну, Ганза це фактично. Паразит Сімбіонд, да, на, тлі, на тлі економічного зростання цехових, ну, цих механічних, цих зарадавшихся той, той от механістичної Європи, яка буде далі. То у нас були цехи, у нас були торгівельні шляхи, торгівельними шляхами панувала Ганза, а виробничі потужності підпорядковувалися внутрі адміністративно. Цими місцевою владою, по суті. От, і першу кризу ми з Вольдемаром вже почули. Да? Тобто, це є криза е, тих, хто в, ну, властв... панував у морі, тобто, панував логістичними шляхами, але не мав е, опори під собою воробничої, да? тобто, як, як такової. От. А скажи, будь ласка, з фінансами, як от, е, було в, е, в той час? Чи е, не є Ганза, по, сути, по суті, так, прадідом чи прапраматір'ю уже якихось фінансових інституцій, які об'єднували Європу і так далі. Жодним чином, ну навіть інколи ось цю ситуацію там з фінансами її проводять як одну із причин занепаду Ганзи. Любек він намагався формувати якусь єдину таку валютну систему, і був певний союз, але він, ну це фактично Любек, і там ті, хто були самі, там до цього валютного союзу, навіть входили міста, котрі не були учасниками Ганзи. Тобто, всередині Ганзи, там була повна децентралізація, фактично такий ну, хаос управління. Я ж говорив, навіть ті собори, котрі намагалися якось саботувати їх, і тому подібне. І Ганза, от коли вона виникає на цьому позитивному тренді торгівлі, там відбувається яка цікава ситуація. Те, що ось ці торговці, котрі перші підхопили цей тренд, вони фактично передну всі міста Ганза, це стають такі от олігархічні міста. Там править олігархія. І інші торговці, котрі починають підніматися, вони навіть не здатні попасти до магістратури жодним чином. Це не кажучи про цехи, котрі взагалі там майже ніякого впливу. Ну, вони просто починають втрачати свій вплив. Але там навіть серед торговців відбувся такий розподіл, те, що були великі всі торговці, котрі фактично там. Вони вели свої справи в найвіддаленіших куточках самої Ганзи, де вона вела свої справи. Потім були торговці там меншого рангу, котрі торгували з якимось одним з, ну, з якоюсь однією територією. Окрім цього, були е, дрібні торговці, котрі там десь торгували, наприклад, довкола Любоку в тому ж там Венському Союзі. Також були взагалі дрібні торговці, котрі просто там тримали якісь ці крамнички в містах. І справа в тому, що ось ця олігархія вона просто монополізувала всю владу. І одразу після перемоги над Вальдемаром на соборах під гідою Любика приймається там низка рішень, щоб якщо відбувається ну фактично там якась революційна якісь дії там в місті скидається магістратура. То місто виключається з Ганзи, і буквально через там декілька років після прийняття цих рішень Любик сам знаходився в ситуації, що його ну могли просто виключити звідти. Тому що там скинули одну магістратуру, виникла інша, там. вони там навіть намагалися якось з імперською владою домовлятися, там виникало ряд конфліктів. Імператор, тому що Любик мав статус імперського міста там також. Тобто там просто там був гордій вузол такий є, котрий просто фактично ось ця олігархія вона потім задавила це все. Але 50 років наступних, ось цей період розвиту Ганзи, це от постійні соціальні такі коливання в усіх містах Ганзи. Там скрізь просто жителі міста не вдоволені цією ситуацією. Навіть е у нас є таке сприйняття те, що аристократія середньовічна, от вона там розпочала ось ці такі внутрішні якісь е кровні ось союзи. Так от цікава ситуація склалася, що всі ці олігархічні сім'ї, вони також вироджувалися через кровні зв'язки, вони просто замикалися в кожному місті. Також вони намагалися будь-яким чином, там були такі гостєві закони. Тобто, коли якісь торговці, там, наприклад, англійські чи французькі, припливали в будь-яке ганзійське місто, вони не мали права торгувати напряму з округою. Тільки через ганзійських посередників всередині міста. Але голландці також вихідці з південної Німеччини, котрі стають конкурентами основними. Цікаво, що коли в 1360 році Брюге як б, підтвердив всі там права після цієї великої блокади, то на території всієї Фландрії були надані аналогічні права. Голландцям, а також вихідцям з півдня Німеччини. А скажи, будь ласка, оці голландські і німецькі слобідки, Це ж були фактично такими газійськими гетто, наскільки я розумію, у східній Європі і також було в інших містах вплоть до Лондона. Тобто у Лондона теж була своя газійська територія, грубо кажучи. І друге питання, яке в мене є, а якою мовою вони розмовляли на усіх от соборах, і чи не є це початок об'єднання Німеччини як і такої, і виникнення ж все ж таки е, ну, того ж самого ідішу і німецької мови, як основної вже для Німеччини після цього об'єднання? Ну, чи не було це перетечею культурної та логістичного об'єднання німецьких земель? Завершилася тільки фактично у Ну, Німці вони дійсно от, е, проживали в цих е, компаніях, е, як в такому замкнутому колі. Наприклад, тому ж самому Новгороді цей німецький двір він був огороджений, на ніч все зачинялося цілковито, і вони проживали таким замкнутим колом, там їхні церкви будувалися. Наприклад, е, та, ж, е, та ж сама ситуація була на той час. Е, а тоді ж взагалі люди себе ідентифікували або соціально, або релігійно. Наприклад, коли руські торговці намагалися торгувати також шляхами Ганзи, то на острові Готланд знаходять також православні храми. Ну, і так вони, самі ж німці, також скрізь жили якби, ну, от своїми такими общинами. Там. Я просто тобі Ай. хочу сказати, що оці от торгівельні форпости, фактично, Ганза, вона ж фактично і розпочала оцю от юридичну частину ну, торгівлі такою, там ну, не можна трогати там, портові спорудження, не можна трогати там, місця такого компактного поселення там, і так далі. тому подібне. Це, я так розумію, завдяки усім от законам Ганзи виникло. Ну, і в Північній Європі і, і так далі. Тобто, вот такі побутові от такі речі. Ну, Ганза вона дійсно насаджала оці свої е, права, вона фактично їх здобувала постійно. А, і це в майбутньому якраз таки, от і не задовільняло ось цих по мірі того, як відбувалася централізація влади, укрупнення територіальних об'єднань. Всіх цих володарів не задовільняло те, що Ганза диктує свої права постійно, котрі їм були надані свого часу, але ось ця аморфна їхня структура, Ганзу неможливо жодним чином притягти до відповідальності, це просто неймовірно, би всіх уже бісило, і свого часу англійська ну, корона... Я уявляю собі аристократи на спочатку Ганза йому якби допомагала побудувати фортицю. Він там засновував там Тевтонський Орден, засновував там свою церкву, це вражалося місцем, контролювалася якась річка, як це от, в Прибалтиці, наприклад. Оці от. А через деякий час цьому власнику предявляють рахунок, і він каже: Ні-ні- -ні, ні це моя фортеця, це моє місце, а ви давай до свидання. Оце, оцей момент. Ситуація була яка: там, наприклад, ти будуєш місто, а тобі потрібно там якісь продукти харчування. А тут на півночі все це возять просто ганзійці, і ти просто змушений з ними так домовлятися, але поступово просто. Володарі, вони починають розвивати якусь власну торгівлю, власне виробництво. Наприклад, англіці свого часу вони спробували вести торгівлю з Тевтонським орденом та з містами, котрі там знаходилися. Але ось це гостьове право, воно ну, не дало можливість якби, розвернутися цілкові та Тайганза на той час була ще такою потужною. Але в подальшому, коли, наприклад, з'являються голландці, Голландці, вони просто були такими наглими, можна так сказати. Вони починають що робити: торгувати, не заходити в міста для того, щоб торгувати в містах, а просто фактично висаджуватися, десь вони припливли на своїх кораблях, і вести там торгівлю. І ось тут розпочинається ця, от як цікаво, спочатку ну, ти ж додай, що все ж таки хотіли трохи. Мати від шлагбаума, да? то тобто есть від того базара, який вони утворювали. Вони хотіли таможену пошліну по великому рахунку. А голландці казали: ну добре, ви тут торгуєте у себе в місті, а ми тут з краєчку присосідімся. Просто-напросто Ну, Ганза вона починає користуватися своїм ось цим монопольним таким положенням, накладати різноманітні заборони. Але справа в тому, що всі починають, ну, просто вона всіх настільки дістала, що всі е, володарі територіальні, вони намагаються шукати якісь шляхи. Та й плюс торгівля вся розвивається. І виникає яка парадоксальна ситуація. Той ж самий Тевтонський орден. А де зі Сходу йшли е, насамперед зерно та деревина. І вони зацікавлені в торгівлі, що міста, котрі також незалежні, що е, магістр Тевтонського ордену. А, Ганза, вона навіть просто в кількості кораблів не справляється з попитом, який існує. І от пливуть англійці. Ну тоді ж ситуація така, що англійську експансію якось вони там задавили її. Але коли з'являються голландці, то ситуація просто змінюється настільки, що. Той ж самий Тевтонські ордени міста, які там знаходяться в Лівоні, вони починаються будувати будь-які там собори ну, загальноганзійські. Вони напряму зацікавлені в цьому, щоб розвивати цю торгівлю і заробляти. Також голландці відрізнялися тим, що Ганза торгувала вона тримала монопольний такий вплив на торгівлю рибою От сіль, ну і фактично посол риби. От, вони були зацікавлені, неймовірно, в веденні своєї діяльності в Норвегії, тому що там можна було ось цю сіль високоякісно її би, ловити. Голландці починають вести свою рибу. І вона була більш низької якості, але більш дешевою. Також, ось ця корпорація, котра існувала в Брюге, вони звідти що везли? Це фламандське сукно. Голландці починають вести власне сукно. Воно також нижчої якості, але воно також дешевше. І ось ця конкуренція. Ну, всі зацікавлені, по-перше, в голландських товарах і всі зацікавлені в тому, щоб завантажити повноцінно також голландські кораблі своїм товаром. І голландці починають заробляти свій перший статок якраз таки на ось цих ну, на торгівлі зерном, це насипна торгівля. Зерно. По-перше, було, і по-друге, це деревина. Тому всьому, ти що ти знаєш термін каботажне плавання. Розумієш, що таке каботажне плавання, чим воно відрізняється від іншого плавання? Ні, тут я ну, В саму не знаю. судноплавстві каботажне плавання це те плавання, яке, судноплавство, яке ведеться, коли ти бачиш берег. Тобто, вирізнити каботажне плавання від іншого морського плавання дуже просто. Якщо ти берег бачиш, то значить у тебе каботажне судно, да? то есть каботажне судноплавство. Якщо ти берег вже не бачиш, це вже починається морська океанська логістика. Але феном ми потрохи підходимо. Ну зараз ти дуже класно розповідаєш про домови, які розвалили Ганзу. І треба говорити, що Ганза та розвалилася на 50 років раніше відкриття нового світу, там, де вже Іспанія, Франція, Португалія, Англія вже контролювали оцей проходи до нового світу. От. А ганзійський орден це, треба сказати, що це ну, внутрішнє капотажне плавання Балтійського та Північних морів. Зараз ти зупинився на моменті голландців і протиставляєш їм інший осередок ганзійського Союзу Вілікобританії. Потім Великобританія Британія, і за своє географічного положення і руско торгівлі з Новим світом фактично буде набрати більшу силу от, і далі розвиватися. Ну, до того часу пройде ще цілих ну, 50 років до плавання Колумба. А 250 років, коли шляхи зовнішні до нового світу, ну, комерційні, стануть ну, по об'ємах перевищувати цю внутрішню торгівлю Європи через Північне море і Балтійське море. От. Чому ж Ганза розвалилася не тоді, коли Колумб поплив до Америки, а розвалилася на 50 років раніше, ніж. Все почалося. Чи вона не розвалилася, чи вона існує до сих пір, скажімо? будь ну, ласка? Ганза, як така, ось та, котра утворилася в середньовіччі, вона юридично існувала до 1862 року. І що ж собі? Хоча останній собор е, пройшов в 1669 здається. Тут е, ситуація яка? відкриття нового світу, воно та жодним чином не вплинуло на Ганзу. Вона займала монопольне положення на півночі, і у ганзівців навіть були флотилії, котрі діставалися Португалії, коли розпочалася війна Нідерландів за незалежність, то, як відомо, тоді ж існувала, по-перше, Іберійська унія, тобто Португалія з Іспанією, були об'єднані під під монархом іспанським, і вони надали ось ці зв'язки ще, котрі були там з торгівлі сіллю, Ну, Також ганзійці також везли туди фламандське сукно і тому подібне, то вони відіграли таку роль, що іспанська корона почала робити певну таку, навіть загравання постійні надання якихось там привілеїв ганзійцям. Uh -huh. І були ганзійські флотилії, котрі дісталися Бразилії. Але чому вони не могли увійти ось в цю нову торгівлю? Де да, тому, що а, в своїй цій аморфній формі, коли фактично місто формує власну флотилію, вони програвали, вони були нездатні формувати такі флотилії уже з новітніх кораблів, котрі могли б. Мовно кажучи, вони там могли збудувати один-два кораблі. Але, але армаду, це було але Першу армаду побудували не ганзіці. Ганзійці вони виграли на тому, що вони свого часу використовували такий корабель Ког, котрий, до речі, також фризи винайшли, як вважається. От вони підхопили цей корабель, і він їм найближчі 100 років. Корабель Ког. Ког. Так. І на той час він був передовий. І в тих умовах, в яких розвивалася Ганза, його можна було будувати. Але коли. Судноплавство розвивалося, розвивалося кораблебудування, то Ганза була просто вперед. Добре б було би зараз, якщо Віталік буде обробляти це відео, якщо бінкогідці знайшов і показав їх. І заодно каботажне плавання, як я тільки що сказав, теж вивів би до ЕТР, як це От. Ну, ми, ми ж все-таки на інженерному каналі знаходимося. Можна, я тебе буду трохи додавати сюди інженерії? Так це ну, навпаки чудово, тому що, ну, наприклад, це не моя сфера, і отут у нас на такому стику різних дисциплін та знань, якраз таки може ну, навпаки більш розширюється якби, контекст історичний, як це було. Тому що ну, шкільний курс історії, там, взагалі шкільне навчання чисто. Це слово логістика немає, точно. Ну, сказати. Воно таке там намагаються піднести завжди, от, як, є якась одна причина, чому. Сталося так, а не інакше. Да, невідворотність, Але невідворотність соціалізації комуністичного шляху ну, чи капіталістичного шляху, чи які у нас там соціалістичний, капіталістичний шлях і так далі, тому подібне, не розуміючи, що насправді це бринальні надбудови до практичних простих речах. А от одні кораблі створені для того, щоб сіль таскати. Тканини і так далі, а інше створені для того, щоб перетинати е, океани. І от в е, тому теж є своя частина правди. От е, справа в тому, що ця мосна така mm. структура, яка була в Ганзі, вона не давала їм змогу централізувати жодним чином от навіть фінанси для того, щоб будувати новітні кораблі. І тому вони просто от намагалися максимально закритися. Монополізувати власне положення, але воно було вже недієве, тому що з'являлися нові гравці, і насамперед ганзійську торгівлю зруйнували голландці, тому що, ну навіть коли говорити про Британію, ну необхідно згадати про те, що Єлизавета Лондонську біржу та власне їхню Остінську кампанію відкривала цілковито по аналогу того, що існувало вже в Амстердамі. Абсолютно і вірно. От, ну і як відомо, сучасний політичний от стан, котрий в Британії, він оформлений це після славної революції, коли Оранський IV здійснив свою експедицію військову, захопив владу і про довершилось всі ці реформи, котрі дуже тривалий час там розвивалися, і вплив Нідерландів просто колосальний. Що на Англію, що е, навіть в плані ідеологічного на формування взагалі, скажімо так, е, мета е, там, американських? Е, ну. Ну, давай ще по-іншому скажемо. Давай ще зупинимося на одну простої на двох простих речах. Перша річ: ти вже сказав про датсько ганзійську війну. То есть, вони вже мали на той час а, якби, те, що Данія може мати зі Швецією свій погляд. Це перший такий момент розколу. Ну, то есть, другий момент: Голландія а, з Данією Швецією є ну, голландські землі, там, фламандські землі і так далі тому подібне. Це перетин у нас. І ті інші виходять як в Балтійське море, так і в Північне море. То це одні з одної сторони, з північної, інше з південної, контролюють протоки і безліч у тих сотні мільйони цих островів, де проходить судноплавство. Але ще вони постійно, маленькі деревушки, які там є, села і так далі, сперечаються за рибу. То єсть, вони е, територіально між собою антагоністи, тому що вони, по-перше, е, контролюють одні і ті ж самі протоки. другий момент е, у одних риба краще, е, у, них, е, у других риба гірша, але це риба, які вони досягають в одних і тих же морях і постійно сперечаються. Ті на південь запливають для торгівлі, а ці на північ для того, щоб бороволов займатися, е, е, запливають. І тому от антагонізм, який виник. Е, між Данією, Швецією та е, Фландрією і Голландією, то є, по суті, і призвів до того, що е, тако, така от собі єдність Азійського Союзу почала розвалюватися. Вот. І це на фоні е, Англії, яка більш і за своїх торгових е, ну, торгових сполучень, да, то есть, більш все ж таки е, тяготіла для того, до того, щоб Мати вхід через Голландію в Північну Європу. Справа в тому, що також саме як у Данії, Швеції з Голландією, вони є природніми антагоністами. Такими ж природними являє, є собою географічна і Франція і е, Британія. Тобто, дуже схоже, якщо географічно подивитися. Ну, і історично, так же саме, ці всі історичні війни там, і так далі, тому подібне, це теж продовжується. Я правильно говорю чи неправильно? Якщо неправильно, то проривай мені прямо зараз і кажи, що це не так не було і. Не, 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 не так відбувалося, ну Данія, там вона не була і Швеція антагоністами. Там, скоріше, по-перше, ну, антагоністами е... Голландії та Голландії, Німеччини, тобто я отакю. ситуація е, там складалася така, що перша, ось ця логістика е, Ганзійського Союзу, от е, Союз Любока і Гамбурга. От це ж був обхід, фактично, данського архіпелагу, угу. і ось ця постійна боротьба данії з ганзою особливо з Любиком. От просто данці Любик от для них це ну, кістка в горлі була. Просто ну подивіться на карту зараз. Я сподіваюся, Віталік її дасть, щоб ви от розуміли, чому це да. Ну, данська корона вона прагла постійно контролювати ось ці торгівельні шляхи. Коли Вальдемар програв. Ну, деякий... суто логістична. Тут, вот вона, Європа, тобі от тобі ринок, він через пролив, а тут ляха-муха Любек, який бере, контролює прохід і контролює Гамбург, величезне місто, від якого йде потім логістика ну, на всю Північну Європу і так далі. Ну на той час до речі, Гамбург він був не більший за Любок. Ну Любок він був більший і він домінував. Але справа в тому, що коли Вальдемар програв свою війну, навіть в протоках в цих там певні е замки вони були передані під контроль. Там здається, на 20 років чи на 25 під контроль Ганзи. і Вона їх контролювала і mm -hmm. потім лише повернула. Ганза, вона просто Любик був не зацікавлений в розвитку ось, торгівлі через портоки, а щоб вона йшла через Любик-Гамбл. Але е, самі об'єми просто настільки росли, що е, ну, от, необхідно було все більше і більше кораблів і шукати по-перше, розвивалось кораблебудування. Кораблів ставали все швидшими і швидшими. Тобто, навіть цей данський археполаг було швидше вже опливти. І ось тут розгорталася ось ця конкуренція. Але ось ця морфна структура. І просто те, що Ганза виникла на основі комерційних інтересів, вона не давала змогу їм об'єднатися цілковито, тому що всередині виникала різноманітна конкуренція. І поступово, просто все більше і більше виникала ситуація, коли міста просто взагалі не виконували постанови соборів ганзійських. І Любок просто фактично, ну, змінювалася, от, коли виник. Просто розвивалося кораблебудування, і кораблі починали все більше і більше прямувати в обхід ось цього торгівельного шляху, який контролював Любик. Вони там прорили канал. Через ну це фактично такий сухопутний коридор. Там десь волоком перетягувались товари першочергово. Потім були прориті канали. Але ну, річкове сполучення воно вже не давало змоги такі об'єми товарів. Їм прямувати через якраз таки торгівельний шлях до гамбургу. І гамбург починає дуже борхливо розвиватися, він починає випереджати Любик. Ось всі ці монопольні якісь там постанови, вони ну, їх просто саботажують, власні ж учасники Ганзи. І коли раніше міста дійсно боялися виключення з Ганзи, то після їм було байдуже. Навіть там якось виключали ці міста, але. Сама Ганза, щоб якось втримувати себе потім, ну сам Любек ініціював, те, щоб міста знову поверталися. І вся, ця... по-перше, самі міста, коли починаються... Я ця... хочу два слова, щоб ти сказав: Антверпен і Амстердам. Тобто, от, про ці ще міста. От, тому що до того у нас був Любек і Брюгге. От, до того у нас була Данія і Лондон, але починає ну, ці Нідерланди вони починають теж е, просто ну, розвиватися неймовірно як логістичний центр сам по собі, який іде якраз в, в обхід. Е, ну, паралельно розвивається за рахунок неймовірної торговлі, яка е, в тому числі підтримується англійцями. Да, е, ну, до речі, англійці до того часу. Ну. Англійці там виходять на арену фактично десь е, з 18 століття, 18 тому що до того вони не, так не впливали. Е, ну починаючи з якого там, з 1651 року, там відбулися три англо-голландські війни, котрі голландці виграли, вони перемогли англійців, і тому навіть це 17 -е століття англійці там нічого не могли сказати. Англійці добили. Дійсно, добили фактично Нідерланди вже після війни за незалежність американської, тому що голландці через свої Карибські колонії поставляли зброю. І в ну, Декларація Незалежності це там 1776, і якщо я не помиляюсь, десь 1700 в 79 му чи 81 му роках там відбулася четверта англо-голландська війна, коли просто всі так вже розуміли те, що Нідерланди не ті, але от просто їх поставили на місце. От англійці вже ну, дійсно під кінець от, 18 століття, я Тому хочу ще зауважити: там... ти дуже справедливо цей момент сказав. Це теж важливий момент для розвитку всієї потім Східної Європи і так далі. Справа в тому, що війна за американську незалежність, перша да, війна ну, перед громадянською війною, війна іменно за незалежність. Якщо ми будемо аналізувати винаходи, військові інші, до того фактично, ну, я це просто бачив на власні очі. коли... Ти від'їжджаєш від, від е, Нью-Йорку, то ти якраз і попадаєш в ці голландські, ну, в Нову Голландію, то є е, са по собі бачиш всі деревушки і так далі тому подібне. І от якщо взяти зброєрське е, е, мистецтво як таке, то там от в Штатах е, голландські у ці всі пістолі. Е, Мушкетони і так далі. От, от вони існують до о, цієї от, першої вини за незалежність. По-перше, потім е, Англія, як ти правильно сказав, прикли, прикрила е, постачання зброї з е, Голландії і витиснула їх. І другий момент починає розвиватися вже внутрішнє зброярство там, на території. Е, на території самих США. Спочатку дуже помало, а вже в 18-19 вже, вже там полковні Кольт приходить і там інші там речі. Но оці от голландська, голландська зброя, пушки там і так далі, тому подібне, вони потрохи щезають з місць археологічних розкопок оцієї от війни і так далі. Це теж от дуже. Така велика, велика частина того, що ми зараз з тобою затрагуємо. Все ж таки, ти кажеш, що виникнення нового світу не вплинуло на Ганзу, але от тільки що ми вияснили, що таки вплинуло. От. Голландія, яка розвинулася в Північному морі, два рази вдарила по зубах Англії, а в третій раз вона вже не змогла перемогти, правильно? Ну, навіть вона три рази дала а, три рази. Вона перемогла ну, Іспанію. Чого-то я, я думав, що в третій раз вони все ж таки е Англія вже їх е ну, зачала. Четвертий. Чотири війни було, три сталися під кінець от, 17 століття. Угу. Ну, так, справа в тому, що відкриття нового світу навіть е дало ще не навпаки, постов е ще протягнути Ганзі трохи, тому що під кінець. Там 17 століття ну, вона ще якось е, трохи дихала. От, ось ця торгівля, товари, котрі пішли, і ось ці постійні загравання іспанської корони, щоб залучити ганзійців до противаги голландцям, вони навпаки дали певний розквіт, особливо е, в плані торгівлі зерном. Ага. От до останнього ганзійці зберігали за собою це положення. Але справа в тому, що дійсно відбувається. Крупнення всіх володінь, володарів європейських. По-перше, те, що ну, Московія захоплює Новгород. Взагалі, е, е, німецький двір просто руйнується для того, щоб спонукати до розвитку московських е, купців. Uh -huh. Також е, е, справа в тому, що до е, Ще до того, як Нідерланди виникають, Бургундська династія, вона ж об'єднала між собою. і... Нідерланди це ж взагалі історична область, котра знаходиться між річками Шельду Маасутерейн. Угу. Тобто всі країни Бенелюксу, разом там Люксембург, Бельгія це ж Нідерланди. Ну, Нідерланди так? це нізов'я річок. Ось річок так. І справа в тому, що Бургундська династія, коли це об'єднала, то. Ну, таку колосальну територію їй вже було неможливо просто ну, якусь блокаду на неї накласти. А також це було повністю по інтересам того ж самого Кельної всієї Вестфалії, яка входила до складу Ганзи. Тому, коли Ганза намагалася якось там вести якісь суперечки з бургунською династією, ну половина її членів просто це не виконували. Вони ще були відвічали. просто тісні зв'язки між собою, між аристократією, Саксонією. Так, навіть не аристократія, просто комісірні інтереси. Ну, міста Вестфалії, кельт всі торгують з Голландією. Ну, Через інтереси Любика, особисті комерційні інтереси Любика, і там, нехай там цієї Саксонії, всієї там туди на схід якби, всіх цих територій. ну, то ваші інтереси, А ти вже казав, вони навпаки навіть канали рили да, через гамбург то є для того, щоб торгувати в, в обхід Любика і так далі. От. Ну, Тобто, в е, них ось ця роздрібненість, вона просто призводить до того, що все більше і більше місць на це все просто не звертають уваги. І ось цей останній собор 1669 року, ну, це така, це навіть не можна назвати собором, коли просто фактично всі там, хто якось де Юре, залишалися в складі Ганзи, просто передали свої повноваження, от якраз таки Бремену, Гамбургу та Любеку. Угу. Що от ми вам передаємо там якби все управління. І а Любекнув. Намагався... Я забуду. Ти казав, що ще в 1863 році Ганза ще існувала, а останній собор, ти кажеш, в 1669 році. Тому що вони передали свої повноваження. Ну, Любек він постійно намагався централізувати управління Ганзою. Але він зіштовхнувся з тим, що в свою чергу він колись провернув з отським товариством. Всі просто не, жодним чином не хотіли брати на себе якусь спільну відповідальність, у кожного свої інтереси, якби. Бо, коли виникає момент, ми групуємося якось там між собою. І тому Ганза не могла вести супротив територіальним таким володінням. Плюс самі міста, члени Ганзійського Союзу, починають потрапляти до складу якраз таки ось цих укрупнених територіальних утворень уже поступово. І тут відбувається така ситуація, те, що всі міста передають свої повноваження якоби з, з цим трьом нащадкам, якоби відбувається централізація управління якогось, але в Ганзі вже нікого нема, просто фактично. І от вона просто собі юридично існувала, доки бісмарт просто її не ліквідував як таку остаточну, ну, юридично просто. Хоча... Знову ж таки, Гамбург та Бремен досі мають статус, ну, вони називаються вільні ганзійські міста. Ну, тобто, вона, якби існувала на папері, але фактично вже нічого не було від неї. Давай поговоримо з тобою. То Голланці, виходить, вбили Ганзу, а голландців потім при четвертій війні вбила Англія. Отак скажемо. Але що у нас відбулося в 1669 році, ти сказав, от, передача оцих міст під управління, тобто ганзійське управління. От, як це вплинуло потім на розвиток Європи, на укрупнення, на формування шляхів? Для мене є дві таких головних події. От, де я бачу до сих пір ганзійський слід, ганзійський відпечаток і так далі, відбиток Ганзі. Перше, це те, що Британія, як на мене, на кістках фактично Ганзійського союзу, цих міст держав, цих Величезної кількості фортець, які були побудовані газійськими купцями і так далі, створила військово-логістичні фортеці, по, по суті, по всьому узбережжю Північного та Балтійського моря, і вплоть до деяких річок. Тобто ми бачимо, як в Прибалтиці сучасній, так ми бачимо, і в сучасній Росії, Фінляндії, і так далі. Залишки у цих азійських міст фортець вплоть до Новгорода, про який ти зараз кажеш. Тобто Вплив цього кордону ну, для мене зрозумілий. І цей кордон, він історично то підтримувався англійцями. От, ну, спочатку Голландією, потім англійцями. От, і по суті, війна Наполеона це ж була війна, яка була на що направлена. Якщо я, як Наполеон, візьму і захвачу всі виходи до морів, да, то є оці, от, по суті, ганзійські фортеці і так далі, тому подібне, то я унеможливлю блокаду Англії, яка була створена. Ну, противагу uh, Наполеону. То есть, uh, фактично, да? то есть, про що ми говоримо? чому нас... Ну, може, я помиляюсь, тому що я в радянській школі вчився на відміну від тебе. Вот, але коли читаєш життя Наполеона, то есть, uh, ти бачиш, що навіть на Росію він напав по одної простої причині, що у там через. Балтійське море і так далі, тому подібне фінансувалася російська армія. Направлялися рушниці, направлялися. Одяг для російських військ, і так далі, Тобто через Північне і Балтійське море, як потім через каравани Пікю, були створені фактично передумови для того, щоб в Наполеонівську імперію, яка розповзалася в той час по всій Європі в Підбрюшки, атакували російські війська, і вони доходили аж там. Десь там далеко через Альпи і так далі, тому, тому подібне. Тобто Це перший вплив. Другий вплив, що фактично законодавство, яке стосується, навіть не законодавства, а десь я би навіть назвав це культурологічне, тобто, да, ставлення до приморських міст. Тобто, було започатковано по суті Ганзою. Да? Тобто, сучасне ставлення до портових місій і так далі. Тобто там побутові якісь речі. Як слобідки, дипломатичні всі оці речі, які у нас ми маємо, що це от зродилося якраз під часи газійського союзу. Під час газійського союзу і навіть біржі, про які ми які ми маємо зараз, потужні біржі і так далі, це по суті. Ставлення ганзійців, коли ти не маєш власної валюти, ти не маєш, і щого, і але ти маєш торгівельний майданчик, де відбувається бартерна валютний обмін. Да? То є і э, зачатки його можна побачити от, в діях і то, як це робили Ганзійці. То є таке м'яке право, яке просто створювало осередки. Тому я тобі про Амстердам, Атверпен, говорю, той же саме, там хоч угодно, там Нью-Йорк, Глазго, Лондон і так далі. Чи я не правий. Ну, э, наприклад, коли я говорю там останній цей собор. 1669 рік, то згадуємо те, що 1648 рік це закінчиться там 30-літня війна, але ну, одним із найголовніших учасників тоді цих перемовин, і взагалі будівництва цієї системи це були Нідерланди. І так, вони конкурували з Ганзою. Ми ж пам'ятаємо, те, що, по-перше, Московія розширяється. Тевтонський орден розбитий поляками. Uh -huh. ну, там формується Річ Посполита, яка також захоплює всі ці території на Сході. Тобто, вже урізається якби, вплив Ганзи uh -huh. Так, Гданськ, Гданськ, Гдиня свої, свій вихід до Балтійського моря, Величезна імперія, яка ну, фактично із за м'якості, як ти вже сказав, Ганзійського Союзу, але на, її, на його кістках, на його шкелеті, то є набуває вплив в Балтійському морі. На, так, напроти... Західна Пруся втрачена. Там так. східна Пруся залишилася магістр Тевтонського ордену стає васалом польського короля, цілковито підкориться. А Нідерландці, ну вони після 1580 року вони роблять, ну просто військово технічну революцію. Філіп Моріц це штальгальтер Нідерландів під проводом низки там філософів, насамперед, цього Юсталіпсія, просто філософ, історик. Так. Розглядає римську армію, і нідерландці змінюють своє, своє військо на зразок ну древньоримського. Це нонсенс був. І це їм дає стільки переваг, що вони просто ну, до того, до 1580 року, ні нідерландці отримали лише одну перемогу, одну єдину. І то, то просто, якби там, було щось якась давай, щалена, про, давай про Філіп Муріс, окремо з тобою поговоримо, тому що це теж неймовірна історія. От, це неймовірна історія. І давай ми про це зараз з тобою говорити не будемо. Ну, от. Я тут просто так торкнувся, те, що нідерландці роблять переворот, і вони фактично дійсно, от 69-й рік Ганза вона стухла, а нідерландці всю ось цю торгівлю на сході беруть під себе. Тор... Нідерландці впливають фактично на розвиток кріпосного права в Речі Посполитій. Тому що відбувається світа, урбанізація, ну, не, давай не будемо зараз про це говорити. Давай сьогодні про, просто скажемо, що голландці вбили ганзу. От, ми з тобою вже торкнулися, коли говорили про розквіт Ганзи в 1360-х роках. От, що у нас на порозі буде потім 1385 вісімдесят рік, який обозначив на сході виникнення ну, по суті притечує польсько литовського князівства величезного надбудови над східними землями відтворив, які під час. Уже кінцевої смерті Ганзи в 1669 році призвів до того, що Польсько-Литовське князівство по суті, відібрало все узбережжя Балтійського моря під себе і, ну, і фактично залишилося на розвалинах Разійського Союзу, по суті, голландці. І польсько Литовське князівство. Правильно? А з самого крайнього сходу в цей час у нас Московія прорубає собі в Балтійське море шляхи, починає не в змозі конфліктувати зі своїми родичами, фактично, поляко-литовцями, от, Казімірами і так далі. тому подібне. Петро І починає засновувати, ну, осваювати Фінляндію. Засновувати там свої, свої міста фінські для того, щоб утвердитися на узбережжі фінського проливу. От, і на тому від Ганзи у нас не лишається нічого. Данія, Швеція до того себе дискредитувала вже, теж підтягувала це все під себе і все газа, на цьому закінчилося. Єдине, що у нас лишилося, це ти правильно сказав підтримка Франції, Іспанії і тоді ще молодої, молодого флоту англійського, який допускав кабутажну торгівлю між Голландією, Францією, Іспанією, да, то есть, і Іспанією, і по дозволом англійців. Ну, англійці потім це добили. В яких ти роках кажеш, це вже було добито Четверта війна. Це вже після. Після війни за незалежність США. Е, Нідерландці вони увійшли. 1779 року, рік ти називав 76-й початок війни, а в 1779 році вже у нас це було закінчено. Давай на цьому зупинимося, а то може у нас бути безрозмірний просто-напростий ЕТР. Ну, я просто хотів. Да, давай підсумовуй що... да, ага. в, в тих рамках, які я зараз. А може, а може. Давай, просто не підсумовуй так, що це буде ще на годину. О, давай ні, ні, просто не, Я Це етер... привести до того, що Ганза вона просто йдуть певні тренди, угу. вона на них, скажімо так, сідає на ці потоки торгівельні, на цю всю експансію. При тому, всьому, Любек сам закладає ось таку аморфну конструкцію і в тих. Історичних умовах ось цього високого середньовіччя, так званий період там, з 10 по 13 століття, так можна було існувати. Але коли тренди змінюються, то Ганза стає просто нездатною до цих змін. Вона замість того, щоб якось трансформуватися підлаштуватися, вона консервується максимально. Вона намагається просто стримувати своє монопольне положення, але. Е, тренди змінилися, і ось ця ідея комерції та е, достатку вона не дала змогу їм сформувати власну ідентичність. От ти був запитував також про мову. Так, от е, в Ганці розмовляли е, так званим е, е, нижньонімецьким діалектом, це по течіям річок. Наприклад, на території Тевтонського ордену там ще розмовляли якось середньонімецьким діалектом, тому що е, значна кількість рицарів, котрі вступали до Тевтонського ордену, вони якби з середини Німеччини туди прямували. Але е, Ганце фактично розмовляла ну, взагалі потрібно розуміти, що тоді діалект це не так, як зараз в Україні ти переїхав з області в область. А це фактично різні мови, де всередині котрих існують свої, якби. Е, Просто неймовірні розбіжності. В той же час в нідерландській мові, маленькі Нідерланди, ось на півночі, там було шість діалектів. І от якщо подивитися на Ганзу на її розміри, то там їх було ще більше. Я достовірно не можу стверджувати, але читав таку інформацію, що значна кількість слів зниження німецького діалекту, цього вона потрапила, наприклад, до шведської мови. Якісь там слова туди потрапили. Але от ми бачимо те, що якісь там культурні особливості і тому подібне, вони не зіграли е, ну, жодної ролі у от якоїсь такої ідентичності, котра скріпила весь цей союз і сформувала певну державу. А нідерландці, от у них на основі релігії виникає певна ідентичність. А також на Сході в майбутньому виникає руська ідентичність, котра була. Певною мірою закладена Тевтонським орденом, але це вже також інша історія. І от суть в тому, що комерційні інтереси, ось ці просто благополуччя не дали сформувати повноцінну державність. Це був такий цікавий феномен, котрий в певних історичних умовах він виник, і коли умови змінилися, він просто згас ось така от історія. В тому -то річ, Ганза не зрозуміло, як виникає. І не зрозуміло як зникає. Ну для нас зараз, коли назад глядаєшся, то зрозуміло це все. Треба було їм мову розвивати, треба було їм не спиратися на Тевтонський орден, який вирішував в той час інші якби, завдання. Нарождаюся, народжуваючися по фікрету Шабанову ватіканства в світі. Да? То есть, от можна казати, що це от... тоді воно от в сучасному вигляді те, що шановний фікрет називають Ватіканством, от якраз от воно в цей час народжувалося, якраз в протиріччя. До речі, от історична оцю от англосаксонському світу, який, як на мене, от і пішов в Європі тоді з Голландії, Англії. от Потім він перейшов через океан до англосаксонських течій в Америці. От, То есть, Грубо кажучи, Ганза, вона опинилася на Такому роздоріжжі, що їм треба було чи за ватіканцями йти, чи за англосаксонцями, ну вони це не розуміли. Це були просто торгівці, які просто торгували і не замислювалися про те, що через деякий час вони вимруть, із-за того, що вони не зробили ставку ні туди, ні сюди. А думали, що просто вільна торгівля, от, буде панувати світом, і що Торгівля самодостатня сама по собі, без політики, без опори на адміністративні, географі... ну, то есть, просто опираючись на географічні речі і економіку, есть, нічого у тебе не вийде. Треба включати тут політику, ну і такі речі, як економіка. З іншого боку, це не... завдяки Ганзійському Союзу ми маємо перетин інших культур ми Маємо досвід розвитку сучасного судноплавства, і ми маємо біржі, перші біржі, які є по суті центрами, навколо яких об'єднуються різні мови, різні держави, різні валюти і все це різне. А тобі завдання давай розбирати феномен Філіпа Муріса. І давай на наступному нашому етері про нього поговоримо. Тому що перші технічні технологічні революції епохою, ну, які, які ми зараз знаходимося. ну, Багато хто вважає, що ми зараз знаходимося в кінці механістичної епохи. Тобто вот, да, наступає інша епоха, цифрова. Ну вони були закладені якраз от тоді. Цими е голландцями, да? то тобто, є, які це все фактично заснували. І наскільки я пам'ятаю, то є це ж після нього почалися ці революції. Це ж е там відбувся філософський злам, який призвів до е великих національних е революцій, зміни, і, і виникнення республік там і так далі. Так далі. З нього ну, там з не те, що Філіп Моріс, там необхідно взагалі краще розглянути просто історію Нідерландів, тому так. що там є ряд цікавих факторів, які взагалі підводять до ось цієї війни за незалежність їхньої. І як взагалі в майбутньому нідерландці, ну вони дійсно вони просто вплинули на. Подожди, взагалі... ну перша революція у них пройшла, у них пройшла. Відбувала... Потім уже буде, буде йти низка революцій протягом 200 років по всьому світу і йти впло, вплоть до 20-го сторіччя. В залежності від того, як, наскільки республіки були колоніальні і так далі, тому подібне. Тобто навіть до кінця ХХ сторіччя то есть, почнуться ці революції. Революція ж починається ще при Орландському першому, якби при Вільгельму Першому. Тобто, це батько. Якраз таки Філіпа Моріца. Це про ньому все починається. Там була низка дійсно різноманітних подій, котрі до цього привели. Були ідеї Вільгельма, але потім ну, такі переосмислення просто відбувається у Філіпа Моріца. Потім продовжує цю справу його брат. Ну і взагалі там Нідерланди це дуже Ні, цікаво. Подожди, така ну, глобалістика, взагалі, ну, ці ж революції приводять до глобалістики. Якщо глобалістику отмати назад, то ми прийдемо до Філіпа Моріса. Правильно? Ми нікуди не подінемося. Тобто, від нього можна цей початок глобальних цих, всіх корпорацій і так далі. торговельних об'єднань, пов'язаних з військовими підкріпленням флотів, колоніальної політики і так далі. Це ж колонії з від нього ростуть. Колоніальне, англійці ще це не придумали, це голландці придумали. Ну, Колонії виникають то до, до, якби там. Фактично, нідерландці, вони ж відвоювали там, вони просто відтяпали значну кількість території у португальців. Вони сконцентрувалися на португальців. Чому? Да, чому? Тому що вони були, були більш ну, філософськи просунуті, тому що Португалія не могла колоніям запропонувати нічого. Тобто, голландці вони придумали модель, яку реалізували спочатку у себе от, приєднання земель, а потім е, цю модель передавали туди. Е, і взагалі, ну, Як на мене, то англійці потім е, з німцями копіювали. Голландські ці всі речі. І далі, якщо говорити про колонії, які лишилися по всьому світу, ну, якщо ти будеш мандрувати світом, то ти побачиш, що там, де був голландський вплив і німецький вплив, ці колонії найбільш розвинуті до сих пір. Тобто, ну, можна ж порівняти, там, наприклад, Намібію ту ж саму, да? тобто там грубо кажучи, там німецькою там, чи е, е, якусь там голландську колонію е, з іспанською португальською. Там іспанці португальці винищили просто нахрен все. Да? Тобто, а Там, де була Німеччина та Голландія, там залишилося ну, екологія хоча б більш-менш нормально залишилася історія. От, там інші моделі. Ну, а взагалі, ось це просвітництво. Котре розділилося на таке континентальне та острівне, воно дійсно розпочинається в Нідерландах. Нідерланди вплинув, все парання. ж таки, я був вправий, ти підтвердив мою думку. Чи я тебе просто переконав, ти вирішив зі мною не сперечатися? Ну, це просто досить таке складне запитання. Там в плані моделей, в плані ось цих колоніальних завоювань це одне було, але зовсім інше це в плані моделі об'єднання суспільства. Тобто тут необхідно, ну тут потрібно в деталі в різні вдаватися от, вже, і тоді це все давай, так. Давай. Тобто, ми будемо про голландську модель формулюємо це як перші революції, да, давай поговоримо про перші революції от наступного разу. Давай. Це. Дуже, дуже тобі вдячний. Якщо ви дослухали це все до кінця, і вам було цікаво, незважаючи на те, що я обіцяв не перебувати. Віктора, От. а ви до того голосуйте. Якщо хочете, щоб я більше його не перебував, то я не буду перебувати, тому що я балдію від його розповідей. І це ніякий чат GPT вам не замінить людину, яка це прочитала власними очима і прийшла до якихось власних висновків, які може виділяти головне, яке може спокійно шаритися в, в протязі 2000 років в своїй пам'яті. Ну і е, вітаємо Віктора. А тобі я дуже прошу відкриває свій YouTube канал. От щоб тобі теж завдання, щоб наступного разу я сказав, тому що в цьому відео є в підпису посилання на його власний канал, там де Андрюхи Закревського немає, і де він нікого не перебуває. А це відео теж від, можу забрати собі на канал і теж собі поставити як перше. Домовилися. Ну, дякую взагалі за запрошення на канал. Але, наприклад, моя позиція навпаки є за те, щоб ти мене перебував і здавав якісь запитання. Тому що от в дискусії народжується істина, і навпаки, картинка світу вона тільки ускладнюється. Тому ну, я бачу. за те, щоб твоє. Єдине, глядачі... що, єдине, що я тобі сьогодні дав, мені здається, це те, що, мабуть, ти після мене погулив, що таке каботажне плавання, як воно розвивалося. Ну, та я, мені здається, в подальшому у нас буде йти. ну, Якщо будуть нас ефіри, то там навпаки будемо ще більше і більше один з одним обмінюватися знаннями. там, Наприклад, ти, я більше такий, напевно, гуманітарій, грубо кажучи, ти більше там, технарій, І от тут якраз таки на зустрічі різноманітних дисциплін знань буде, ну, я сподіваюся, буде глядачам цікаво. Так що підписуйтеся на мій канал. І сподіваюся, давай наступного разу відкривай свій канал. От. А зараз ще раз нагадую, що якщо ви до сих пір дослухали, а до сих пір не підписалися, підпишіться на мій канал Світочного інженера, задонайте пару копійок. І до зустрічі в наступних етерах з Віктором Коренівським, новою зіркою українського Ютубу. До зустрічі!